Доброго дня. Доброго дня. Слава Україні. Скільки часу перебуваєте в Києві? П'яту добу. П'ята доба. Що сьогодні буде? Сьогодні буде віче, велике зібрання народу України, який має висловити свою думку. Хоча цей прихід, він вже висловлює думку народу, що влада має перезавантажитись. Ця влада прогнила і має піти геть. Мають відбутися вибори, відставка Януковича, відставка уряду і вибори також парламенту. Тобто повне перезавантаження влади. Сьогодні люди прийшли не за гроші, і я тут не за гроші. Хочу сказати, що люди, студенти вистояли перші дні, і ми з вами це бачили. І сьогодні люди хочуть зміни влади. У нас революційна ситуація, це дійсно революція. Низи не хочуть жити по-старому, влада не може, не вміє і не хоче управляти по-новому. Тому сьогодні відбувається народовладдя в країні. Це також один із форм демократії, методів і засобів. Народне волевиявлення віче. Тобто люди, які вийшли сьогодні на Майдан, вони вийшли за свої права, за свободу, за волю, за краще життя. І я запрошую всіх підтримати акції непокори, акції вільних людей. Сьогодні, вчора фактично, ми проснулися в іншій державі, в новій державі. Хоча починалося все так, можливо, ще гірше, як в Білорусі, але те, що люди вийшли, вони показали, що ми європейський народ, ми європейська нація, ми великий народ. І я гордий з українців, гордий з народу України. І хочу сказати словами поета, держава будується не в будучині, держава будується нині. Ці люди, мов сталь, перекуті вогні, ці люди, мов брила камінні. Дійсно, наш народ сьогодні, ці люди, які вийшли, це тверді духом люди, які хочуть змін у нашій країні. Що б ви порадили, звернулися до жителів Буковини, які зараз також вийшли на центральну площу міста? Як поводитись в регіоні локально? Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що в 4-й годині ранку, ви знаєте, це симптоматично, фашисти напали в 4-й годині ранку. Ця влада дала команду на розбій, розгін і знищення Майдану, а разом з тим знищення наших з вами дітей. У мене дочка 15 років, там були 15-літні, 14-літні, 16-літні, молоді хлопці, дівчата, люди, яких били, добивали, і ми бачили ці кадри. І на сьогоднішній день я здивався, говорив з ними, перед цими всіма подіями. Вони сказали, що будуть стояти до кінця, і влада це знала. В 4-й годині ранку ніхто не монтував ялинку. І мені сподобалося вчора вислів однієї дитини з мамою з Луганська, що подавись своєю йолкою. Не потрібна ця йолка Україні, вона стала кривавою. І думаю, що хай цю ялинку заберуть собі. Ви ж бачите, сьогодні ялинку охороняють більше 100 міліціонерів. А народ простий вчора, і дуже добре, в принципі, що вони не охороняли, тому що люди самі самоорганізувалися, і це була територія вільна від окупаційної влади. Я називаю цей режим ТОВ Януковича, тимчасова окупаційна влада Януковича. І Януковича геть, він має піти у відставку, він несе повну відповідальність за те, що сьогодні відбувається на майданах України, за цю розруху, що відбувається в країні. Сьогодні він довів країну до розруху, мало бути покращення, а він довів країну до розруху. І це люди бачать. Якби було добре, така підтримка.